І сміх, і сльози, і наркотики. Криворізькі правоохоронці лишили без врожаю свого земляка. На залізничному вокзалі у пасажира вилучили 7 кілограмів марихуани. У міліції затриманий зізнався, що вже довгий час вживає зілля. Влітку він зростив його у своїй садибі. Тепер вирішив переховати дурман у приятеля із селища Апостолового. На тому і попався. Хто доклав руки до викриття затятого наркомана, дивіться далі у сюжеті. Затриманий 40-річний криворожець, схоже, був витонченим гурманом. Адже до його раціону входив продукт, який більшість людей ніколи не куштували. А цей коноплі не знає ніхто. Я її жарю і їв. Чоловік вирішив переховати свій запас у нове місце, бо переїжджав. Зілля запихав у пляшку, завернув у пакет і пішов купувати квитки. Але на вокзалі стався нештатний випадок. Я коли порвався мій пакет, в якому була конопля, купив другий в ларьку і перелажував її. Не придав значення тому, що рядом знаходився інвалід. Цей сумлінний інвалід і повідомив міліцію про наркотичний багаж пасажира. На потяг гурман так і не сів. Його затримали, а пакунок вилучили. За таку страву на чорному ринку заплатили понад 65 тисяч гривень. Начато уголовне производство по частині 3 статті 309. Йому грозить наказання в виді лишення свободи на срок від 5 до 8 років. От і вийшло, як у тому прислів'ї, що посієш, те й пожнеш. Юрій Кірєєв, Олексій Олійник, деталі.